головне за понеділок у вікнах. Добрий вечір. Росія може розмістити в Криму ядерну зброю. Приголомшлива заява пролунала від російського міністра закордонних справ. Сергій Лавров твердить, Москва має право розміщувати свою ядерну зброю на півострові. Причому навіть посилається на міжнародне право, мовляв, Крим нині частина Росії, а та держава ядерна і має право цей вид зброї розміщувати будь-де на своїй території. От тільки не сказав Лаврова ані слова про те, що для світу та за тими ж таки міжнародними законами Крим аж ніяк не російські терени, а анексована частина України.